Для спеціальності культурологія принципово важливим є вивчення мистецтва, оскільки саме це дозволяє краще зрозуміти культуру у її вихідних практиках. Однак, яким чином зрозуміти культуру крізь мистецтво? Що потрібно для цього зробити? Наша спеціальність пропонує два шляхи – це історія мистецтва та теорія мистецтва. Можливо, один шлях простіший, а інший складніший, а можливо навпаки. Так чи інакше, історія мистецтва передбачає наступне. Ми фактично досліджуємо, як розвивалось мистецтво від найдавніших культур, від найдавніших цивілізацій до сьогодні. Намагаємося з'ясувати цей широкий історичний контекст, щоб зрозуміти, чому якісь практики виникають, а інші зникають. Це допоможе нам наблизитись максимально до культури у її оригінальному, автентичному вигляді, позбуваючись певних стереотипів. Тому з цього випливає, що мистецтво не можна розуміти, скажімо, давнє крізь призму Ренесансу, чи навпаки, ренесансне мистецтво крізь призму бароко. Кожне мистецтво є унікальним, залежно від тієї чи іншої культури. Більше того, це дозволить нам нарешті зрозуміти, чому сьогоднішнє сучасне мистецтво настільки складне, настільки багатогранне, і підійти максимально близько до суті сучасної культури. Отже, історія мистецтва – це фактично історія культури, історія розгортання культурних змістів завдяки різноманітним практикам мистецтва. З іншого боку, історії недостатньо для того, щоб зрозуміти культуру. Потрібно зануритись у теоретичний пласт для того, щоб побачити, чому саме ті чи інші техніки, кольори, а можливо навіть певні композиційні рішення домінували у певний час. Наприклад, в середньовіччі особливо використовували один колір, а інший ігнорували. Наприклад, чорний колір довгий час вважався не кольором. Японці використовують інші кольори, а синій взагалі був рідкістю, наприклад, для іконопису, тому що сам пігмент був надзвичайно дорогим. Це означає, що кожна культура продукує свої унікальні практики, продукує свої унікальні підходи до мистецтва. І це дозволить нам також зрозуміти, чому та чи інша культура відрізняється одна від одної. І тому теорія мистецтва – це спроба зрозуміти, осягнути його суть завдяки культурним особливостям. І до того ж, дуже цікаво, що фактично теорія мистецтва – це не просто лінії, форми, композиція, перспектива, чи, скажімо, домінування тих чи інших кольорів. Але це й також специфічна естетична програма, яку продукує кожна культура. Тому у нас також є своєрідний такий синтетичний курс, як естетика, який читатиметься фактично далі, на старших курсах, який поєднує в собі і теоретичне, і практичне. Тому що у культурі завжди є два рівні розуміння, два рівні буття – матерія та дух. І мистецтво ідеально відтворює цю логіку. Якщо ми збагнемо, якщо ми зрозуміємо його, ми, очевидно, отримуємо відповіді на ключові питання про культуру. Однак лишається невирішеним наступне питання. Отже, що ж таке мистецтво? Ми підійшли до того, що естетика намагається поєднати теоретичне і практичне, але загалом питання лишається без відповіді. Однак, щоб підійти до мистецтва, ми повинні залучити інші категорії, які його характеризують, не тільки колір, композицію, не тільки історичну добу, а й взагалі те, що стосується його суті, наприклад, прекрасне. Чи не все мистецтво так чи інакше намагається зрозуміти, що є прекрасне, відтворити прекрасне в історії культури, однак робить це також унікально. Наприклад, канон краси в античності в основному був зосереджений в чоловічому тілі. Чому? Чому жінки не були присутні настільки популярно і поширено, як чоловіки? Чому, наприклад, у середньовіччі дитину Христа зображують як дорослого? Чому ті чи інші тілесні практики відрізняється у різні епохи? Це теж стосується наших питань, це теж стосується нашої спеціальності, але більше того, у якийсь момент мистецтво починає зображувати не тільки щось красиве, але й потворне. Наприклад, якщо ми візьмемо канон краси у Китаї, то для нас цей канон буде зовсім протилежним. І більше того, багато культур взагалі відмовляється від поняття потворного. Чому так стається? Щоб зрозуміти це, ми теж звертаємось до мистецтва. І цікаво, що естетика і в цілому культурологія, яка намагається зрозуміти суть мистецтва, підійти до нього з різних позицій, з різних перспектив, звертає увагу на абсолютно несподівані види мистецтва, наприклад, дизайн.
Чому дизайн з'являється так пізно? Очевидно, що він пов'язаний з урбанізацією та розвитком великих міст, коли людині, ну скажімо, достатньо нудно жити у одноманітних сірих стінах, і вона намагається їх чимось прикрасити. Зрозуміло, що це також впливає на розвиток мистецтва, на несподівані практики в культурі. У 20 столітті всі прекрасно знають, що домінував тоталітарний стиль в архітектурі. Більше того, цей тоталітарний стиль також визначив ландшафт культурний усіх радянських країн. Але від того емоційна складова була на низькому рівні. Іншими словами, мистецтво впливає не тільки естетично, візуально, а й емоційно. Воно може приносити якісь погані, хороші емоції. Може нас абсолютно засмучувати або надихати. Ці всі функції мистецтва теж важлива частина нашої спеціальності, яка дозволяє його розкрити у контексті культурному, починаючи від найпростіших до найскладніших речей. І основне, що нам потрібно з'ясувати, а чим же є сучасна культура, чому вона настільки сьогодні важлива. Ми підходимо до мистецтва з точки зору сучасних технологій, інтернету, телефонів, тому що мистецтво селфі – це теж мистецтво. А як же його розуміти? Куди його вписати? З точки зору, зрозуміло, класики – це щось зовсім інноваційне. Однак ми пропонуємо подивитись на мистецтво з абсолютно несподіваних кутів точки зору, щоб насамперед зрозуміти нас, людей. Після цього усі питання, якщо не стануть вирішеними, то стануть принаймні більш зрозумілими.